Серед перших бадмінтоністи Дніпра привезли додому головний кубок чемпіонату України вищої ліги. На змаганнях у столиці дніпровська команда здолала представників Києва, Миколаєва та Одеси. Не пасли задніх і наші дефлімпійці. У Львові на загальнонаціональних змаганнях серед спортсменів з порушенням слуху наші земляки вибороли 2 золота та по 1 срібній і бронзовій медалі. Із чемпіонами зустрівся наш В'ячеслав Куліш. 17-річний дніпровський бадмінтоніст Данило Дубинський запам'ятає ці змагання назавжди. На чемпіонаті України в Києві він виграв 7 матчі та виконав норматив майстра спорту. До цієї мети йшов 7 років, каже спортсмен. Я виконав майстра спорту іграми одиночними, виграв 4 ігри, зіграв 4. Дальше майстер спорту міжнародного класу. Следующий разряд. Ще одна юна учасниця з Дніпра – Єлизавета Таранова. Весь турнір вона грала бік-обік з такими титулованими партнерками, як Наталія Войцех і Марія Улітіна. Це гарний досвід, зізнається Ліза. Мені було абсолютно комфортно. Тобто я не чувствувала ніякого там, нікого давлення. Все було добре, Дані мені допомагали. Ми грали з Наташою пару. У них колосальний опит, от, і їм можна повчитися у них, ну, наприклад, спокійствие, допустим, на площадці, і нет ніяких лишніх дій, тобто нервів таких нет. Вагомий внесок у загальну перемогу дніпровської команди зробила перша ракетка України Марія Улітіна. Після Олімпіади в Токіо спортсменка у гарній фізичній формі. Розповідає, на турнірі у столиці виклалася наповну. Ми дуже раді, що ми побіділи. Ми змогли виконати поставлену задачу. У нас була дуже сильна команда. Ми, верні, молоді допомогли нам завоювати цю перемогу. Так що ми, всі дуже щасливі, що ми змогли привезти цей кубок в наш міст. На чемпіонаті України вищої ліги бадмінтоністи Дніпра виграли всі 4 поєдинки. У фіналі наші із рахунком 5-2 здолали суперників із Миколаєва. Запорука успіху – сплав молоді й досвіду, пояснює спортивний успіх тренер-гравець Владислав Друщенко. Наложилось то, що многие наши спортсмены уехали на различные международные соревнования, и пришлось подключать и опыт, и брать молодых ребят. Переможний почин дніпровських бадмінтоністів підхопили і дефлімпійці. На чемпіонаті України серед спортсменів з порушенням слуху дніпряни піднялися на вищу сходинку п'єдесталу. Героєм турніру у Львові став Петро Такало, який привіз додому медалі різного ґатунку. Свой клас подтвердил наш днепропетровский замечательный спортсмен Петр Такало. В одиночной категории он в 10-й раз подряд завоевал звание чемпиона Украины. И в миксте с Софией Черноморовой также золотую медаль он завоевал. Наразі бадмінтоністи вдома готуються до наступних стартів. Так, Марія Улітіна, Єлизавета Таранова і Данило Дубинський у листопаді зіграють на чемпіонаті України у Дніпрі. А спортсмени-дефлімпійці у травні 2022 року вирушать до Бразилії. Там пройдуть дефлімпійські ігри. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».